Війна за землю, мертве порося і словесні баталії в Раді. Мінсоцполітики попереджає, увага, новий механізм нарахування пільг за комуналку. Слухання в прямому ефірі, справа про імпічмент Трампа переходить у публічний режим. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Погіршився стан двох військовиків, які напередодні підірвались поблизу Новотроїцького на Донбасі. Бійців евакуювали гелікоптером з Волноваської лікарні до іншого закладу. У штабі ООС поточнили, що обидва армійці служили у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Тим часом у районі Золотого лунають ворожі обстріли, окупанти вели вогонь із гранатометів. Проте у штабі запевняють, поза межами ділянки, де раніше відбулося розведення військ. Загалом за добу зафіксували 15 ворожих обстрілів, переважно гранатометних. Один вогневий удар стався сьогодні у районі Новотошківського. Бойовики знову застосували заборонене Мінськом озброєння. Напередодні на позиціях українських армійців побував наш кореспондент Ігор Левунок. Його матеріал дивимося далі. Перший раз приїхав, непонятно було. Страшно стало, да. Потім потихеньку привик. Ну, второй раз, коли заїжджав, було страшніше, тому що вже розумів, що це. Передував в районі Авдіївки. Денис, боєць українського війська, розповідає, як потрапив сюди. Вчився на зварювальника, у 19 підписав контракт. Родом з Курахова, це за 50 кілометрів звідси. Каже, там Україна, а тут війна, нав'язана телевізором, який поширює російську пропаганду. Телевізор, звісно. Там говорять одно, тут друге. Ситуація тяжела, напряжена, як би провоцируємо, провоцирують. Основно мені провоцирують. А це Володимир, корінний луганчанин. Там працював на м'ясокомбінаті. Я до війни обжарщик, термообробочик м'ясних ізделій, ковбасу жарю. Та влітку 14-го Володимир з родиною покинув Луганськ. Взявся до зброї. Відтоді воює вже 5-й рік і добре усвідомлює, хто саме вигнав його з рідного міста. Так казачки, російські солдати вже були, вже на перекрестках стояли. Це обстріл аеродрома мінометами, коли погранзаставу брали. Неохота, щоб російський сапог мою землю топтав і все. І таких, як Володимир, уродженців Донбасу в підрозділі чимало. Воюють не перший рік, мотивації задосить. У Юрія родина мешкає в Авдіївці, кілометра за 3 від цих окопів. У мене як-то сім'я настроєна в цю сторону більше. Не тому, що я там. Тож солдат каже, відступати йому нікуди. Потрібна перемога. Раз воно так вийшло, ну хтось це має робити, правильно? Ну, що зробиш? Будемо сподіватися на краще. З Донецької області Ігор Левонок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Усі перешкоди на шляху до зустрічі в нормандському форматі зняті. Про це повідомила прес-секретарка представника України у Мінській тристоронній групі Леоніда Кучми. Останніми кроками у цьому напрямку стало розведення сил в околицях Золотого, Богданівки і Станиці Луганської. Матеріали щодо засуджених кримчан у справі Хізбут Тахрір передали до суду ООН. Україна розцінює ці вироки як справи проти людяності. Про це повідомила заступник постійного представника президента України у Криму Таміла Ташеєва. Київ вважає дані провадження як переслідування людей за етнічною та релігійною ознакою, заявила Ташеєва. Нагадаємо, напередодні в Ростові-на-Дону засудили 6 фігурантів ялтинської справи Хізбут Тахрір. Суд виніс вироки від 7 до 19 років у колоніях суворого режиму. Столичні поліцейські та нацгвардійці сьогодні несуть службу у посиленому режимі. Усе через масові акції у середмісті. В урядовому кварталі зараз мітингують противники зняття мораторію на продаж землі. Найпалкіші зібралися під будівлею Верховної Ради та й у сесійній залі, не менш гарячі. Про ситуацію по обидва боки парламентських стін розпитаємо у Ксенії Барвиненко. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександре. Так, другий день тривають акції під стінами Верховної Ради. Люди мітингують проти відкриття ринку землі і вимагають продовжити мораторій на продаж сільгоспугідь. Сьогодні навіть принесли під стіни парламенту труп свині в домовині, як символ того, що після продажу землі в Україні помре весь агропромисловий комплекс.
чи перформанси, це показник того, що цим голосуванням вони ставлять під загрозу знищення українське тваринництво, тому що станом навіть на серпень-вересень місяць вже вирізалось більше 5000 голів верха. Те саме буде відбуватися і з свинарством. Те саме буде відбуватися, вибачте, і з селом. Неспокійно і в залі парламенту. Тут депутати з самого ранку блокують трибуну. Каменем спотикання знову ж таки стали земельні законопроекти. Їх аж 10. В провладній фракції закликають підтримати урядовий законопроект і нарешті відкрити ринок землі в Україні. Україна остаточно поховає комунізм. Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми повернемо українцям землю. А от інші ж фракції вимагають не поспішати з ухваленням будь-якого законопроекту, особливо урядового. Мовляв, саме цей законопроект не пройшов відкрите обговорення, а був написаний такими кулуарно, підкилимно. До того ж, в ньому не прописані ніякі механізми захисту ні українців, ні української землі від, знову ж таки, масового скуповування землі за безцінь. Там немає ключового. Права українця купити землю. Так, він зможе продати свої паї, але купити він його не зможе. Не передбачено кадастр прозорої землі. Там немає, насправді, навіть вилучена така позиція, як якість землі. Там не передбачено створення земельного банку. Для українців земля – це святе. Неможливо під ковдрою, в закритому режимі відпрацьовувати законопроект, який стосується і є чутливим для мільйонів громадян. Я закликаю вас, схаменіться. Я зазначу, що це тільки перше читання, тож навіть якщо урядовий законопроект сьогодні ухвалять, до другого читання його можуть суттєво змінити депутати, подавши всі свої там поправки і зауваження. До того ж, зараз депутати пішли на перемовини з головою фракції і подейкують, що розмова стосуватиметься того, аби відкласти, відтермінувати абсолютно всі земельні законопроекти. Поки що ми не знаємо термінів, на який день хочуть їх відкласти, аби обговорити і створити, власне, отакий один загальний законопроект. Олександре? Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з парламенту, де зараз триває обговорення доцільності зняття мораторію на продаж земель. На хабарі погоріла керівниця одного з головних департаментів Офісу президента. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Детективи задокументували факт вимагання 300 тисяч доларів за сприяння у призначенні на керівну посаду до НАК «Нафтогаз України». Чиновницю, її спільницю, екс-заступницю міністра культури 2011 року та інших учасників затримали під час одержання першого траншу – 150 тисяч доларів. Наразі за участі працівників СБУ здійснюють невідкладні слідчі дії. Місія Міжнародного валютного фонду почне працювати в Україні у четвер. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, 14 листопада в Києві будуть обговорювати нову програму співпраці з МВФ. Раніше у Нацбанку повідомляли, що ця програма розрахована на 4 роки, а обсяг її фінансування – щонайменше 10 мільярдів доларів. Про можливі помилки у платіжках за комуналку попереджає Мінсоцполітики. Йдеться про випадки нарахування суми пільг за жовтень, адже з цього місяця діє новий механізм нарахування, зазначають у відомстві. Тим, хто знайде неправильні розрахунки, радять звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання. У Мінсоцполітики нагадали, що з листопада українці отримуватимуть квитанції з повним розміром платежу, а субсидії даватимуть грошима. Інші пільговики сплачують, як і раніше, частину платежу, а суму пільги за них перерахує Ощадбанк. Швидка допомога без коліс. На Рівненщині понад половина автопарку медтранспорту зношена. Карети швидкої часто виходять з ладу, коли їдуть на виклик. У ситуації розбиралася Сніжана Сидорук. Оце на фарнері. Знизу нема нічого. Все завнило. Нема до чого. Не клеїть, нічого.
Оце так двері відкривається. Рельбом треба бути. Носілкам 30 літ. Салон прогнив, двері ледь відчиняються. Це єдина карета швидкої у селі Нова Українка. За 15 років він пробіг 700 тисяч кілометрів. Обслуговуємо ми 12 сіл і садові ділянки. Це приблизно 13 тисяч населення. З першого разу не заводиться, по дорозі ламається. У нас є тут село таке Різвинка. Там дороги, як після війни. Там навіть 20 кілометрів в час їхати не будеш. Старенький УАЗ, як могли, відремонтували водії. Машина вже давно своє відпрацювала. Однак і на таку таблетку чекають хворі. А це вже автопарк обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. На балансі центру знаходиться 134 автомобілі. З них 60% наявного цього транспорту мають 100% знос, тобто підлягають списанню. Центр обслуговує всю Рівненську область. Щодня більше як 700 викликів. 300-тисячне місто цілодобово обслуговують всього 15 автівок, а треба хоча б 24. Це наш зламок, гнилий повністю, що тут, що спереду, що знизу. Востаннє спецавтомобілі від держави місто отримало у 2014 році. Відтоді 5 автівок передав благодійний фонд, ще 2 машини виділила держава. Щоб хоча б частково оновити пар швидких, треба півсотні нових карет. Одна така автівка коштує понад 2 мільйони гривень. Проте на це ані в області, ані в міста коштів немає. А гроші з держбюджету затримуються. При потребі десь 200 мільйонів річній, у нас наразі кошторис складає 167 мільйонів. Значить, не вистачає коштів на заробітну плату, на ремонт автомобілів, на спецодяг для медичного персоналу, на ремонт і повірку медичного обладнання. Медики з острахом чекають сезонних захворювань, адже тоді кількість викликів збільшується втричі. Та чи буде на чому виїжджати до пацієнтів? Сніжана Сидрук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Із зав'язаними очима вийшли на акцію протесту жителі Чернівців. В такий спосіб намагались привернути увагу чиновників. Мовляв, ті заплющують очі, що їдальню у школі номер 4, де навчаються їхні діти, не ремонтували вже понад півстоліття. Докладніше розповість Ольга Паламарюк. Стіни у тріщинах, підлога прогнила, меблі обшарпані. Так виглядає їдальня 4-ї школи в Чернівцях. Ремонт тут не робили більше як 50 років. От, будь ласка, дивіться, от все прогнивши, от, будь ласка, дірки, дивіться, дірки в стінах, все сіре, все мрачне, запах неймовірно жахливий. Ярина, мати 3 школярів, розповідає, в таких умовах діти дедалі частіше відмовляються харчуватися. Я сама училась в этой школе. Я закончила в 2003 году. Там не было ремонта с 54 года. Это очень, я считаю, влияет, во-первых, на здоровье наших детей. А дети – это наше самое ценное, самое родное, любимое. Своїми силами батьки щороку ремонтують підлогу та фарбують стіни. А їдальня потребує значних капіталовкладень. Вентиляція там не працює. Замінити треба обладнання та посуд. Допомогти просили міських чиновників, писали проекти і петиції. Та все марно. Їдальню! Дітям! Дітям! Чорні пов'язки – це тому, що влада нас вже багато років не бачить і багато років не чує. Тому що з року в рік вони ніби кошторис є, гроші є, все є, на другий рік буде. Вони нас кожного року годують. Батьків підтримує і директор школи. Харчоблок потребує капітального ремонту. І крапка. І це вже на протязі десятків років. Про що можна казати далі? Директор пояснює, на ремонт шкільного харчоблоку потрібно 3 мільйони гривень. Для навчального закладу ця сума непідйомна. Немає грошей і управління освіти. Всі капітальні ремонти, в тім числі і в закладах освіти, виконує департамент містобудівних комплексів земельних відносин. Тому ми можемо тільки просити, клопотати. Єдиний вихід із ситуації, кажуть чиновники, просити про допомогу народних обранців. На засіданні виконкому буду просити своїх колег, будемо звертатися до депутатського корпусу про те, щоб винайшли цих 3 мільйони. Чи почують батьків нардепи, стане відомо на наступних сесіях міської ради. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці.
Двоє українців загинули у Польщі. Вони поїхали на заробітки збирати яблуко у садовому господарстві і жили на його території. Напередодні їхні тіла знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів. Біля них були пляшки з алкоголем та контейнер, з яким вони, ймовірно, прийшли по яблука. Наразі правоохоронці оглянули місце події, допитали свідків та повідомили посольству України. Від сьогодні розслідування у справі про імпічмент Дональда Трампа переходить у режим публічних слухань в прямому ефірі. У палаті представників, нагадаю, намагаються встановити, чи не зловживав президент своїм службовим становищем з особистою або політичною вигодою. А, зокрема, чи тиснув господар Білого Дому на Володимира Зеленського, аби він поновив розслідування проти Байденів в Україні. Першим, хто дасть сьогодні публічні свідчення, стане тимчасовий повірений у справах України Вільям Тейлор. Розпочнуться слухання о 9 за місцевим часом, тобто о 16 за Києвом. У Болівії новий президент. Поки тимчасовий. До нових виборів очолювати країну буде сенаторка Жанін Аньєс. У вівторок її привели до присяги після того, як Ева Моралес пішов у відставку після 3 тижнів масових протестів. Демонстранти звинуватили його у фальсифікації підсумків президентських виборів 20 жовтня. Моралес напередодні вирушив до Мексики. Там колишній лідер Болівії отримав політичний притулок. На американській Чикаго обрушився рекордний снігопад, а температура повітря впала до мінус 13. Міжнародний аеропорт імені О'Хара скасував понад 1200 рейсів. Через різке охолодження багато шкіл і підприємств закрили. На дорогах численні ДТП через ожеледицю. Потужний потік холодного полярного повітря назвали Сибірським експресом. Стихія рухається від Канади у південно-східному напрямку до США. Метеорологи кажуть, така погода у цьому регіоні характерна для січня, так аж ніяк для середини листопада. А Венецію затопило через сильні зливи. Рівень води у міських каналах підвищився на 1,5 метри. Нині під водою майже 80% площі Венеції. Особливо сильно в сезон повені страждають власники магазинів, кафе, ресторанів. Підвезення продуктів стає надскладним завданням. На не переливки і місцевим жителям, а особливо тим, хто мешкає на перших поверхах. Кажуть, у квартирах весь час сиро. І хоча туристи знаходять у цьому певний шарм, містянам повені сильно ускладнюють життя. Євросоюз створює нову систему протиповітряної та протиракетної оборони з космічними компонентами. Проект «Твістер» дозволить виявляти, відстежувати та відбивати повітряні загрози останнього покоління, зокрема ракети. Над його створенням сильно працюватимуть Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди та Фінляндія. «Твістер» доповнить уже наявну систему протиракетної оборони НАТО. Зворотній бік медалі. Польща рекордними темпами виривається у світові лідери з експорту курятини. Країна торік продала за кордон понад 1 мільярд тушок птахів. Однак така статистика тривожить захисників тварин. Чому? Дивіться далі. Ці курчата лише вилупилися, але їхні дні вже буквально пораховані. Якщо висловитися точніше, то їм залишилося жити 42 дні. Саме стільки триває життєвий цикл пернатих на цій птахофабриці у Варшаві. За 6 тижнів вага кожного курчата збільшиться від кількох грамів до 3 кілограмів. Польща – європейський лідер з експорту курятини. Торік країна продала понад 1 мільярд тушок. У 10 разів більше, ніж 10 років тому. Наша курятина йде на продаж не лише у Європу, а й на африканські та азійські ринки, що виводить нашу країну у світові лідери. На цій птахофермі заселено 12 курників. У кожному понад 50 тисяч птахів. На одному квадратному метрі туляться 23 курчати. Усе автоматизовано – від регулювання температури до подачі корму та води. За рік тут проходить 6 циклів життя пернатих, що неабияк турбує захисників тварин. Уявіть собі 5-річну дитину, яка важить 150 кілограмів. Це неприродно. Ці курчата не виростають у здорових курей. Вони хворі. Споживача має турбувати використання антибіотиків на фермах. В уряді підготували звіт, де вказано, що перевірки на таких фермах – це фікція.
Фермери визнають, що годують своїх птахів антибіотиками, але наполягають, медикаменти дають нерегулярно, а їх використання ретельно контролюють. Утім, перевірити стан здоров'я кожної пташки неможливо. Ветеринар приходить на перевірку щодня, часом двоє. Вони ходять у курнику, стежать за поведінкою та фізичним станом курчат. Якщо і виникають у птахів проблеми, то переважно з травленням. Жодного ризику для споживача. Попри запевнення виробника, інциденти трапляються. Сусідня Латвія, яка 70% курятини імпортує з Польщі, скаржиться на виявлену сальмонелу в м'ясі бройлера. У жовтні там зафіксували кілька випадків масового зараження цією хворобою, зокрема в дитячих садках та школах. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Крик про рівність. Сотні жінок зібралися напередодні в університеті Женеви, щоб у голос заявити про свої права. Учасниці хвилини кричали на знак протесту проти гендерної нерівності. Зокрема, попри високий рівень життя у Швейцарії, жіноча праця оплачується на 20% менше за чоловічу. Також, за словами організаторів акції, жінки менше представлені в мистецтві, наприклад, у музиці. Суспільство і досі не сприймає серйозно жіночий гнів, а в нас багато причин для незадоволення. Саме про це свідчить наш крик. Водночас він дає можливість вивільнити емоції. Своїм криком у громадському місці ми доводимо, що ми тут. Годі терпіти, більше не будемо мовчати. У церкві на Закарпатті під шаром вапна знайшли стародавні фрески. Уже встановили, їх нанесли ще у 14 столітті. Зображення дуже добре зберіглося. Подробиці дізнавалася Мар'яна Мартин. Вишківському храму більше як 700 років. Науковці кажуть, уперше святиня згадується в одній із грамот угорського короля Ласло IV у 1281 році. Відтоді церкву неодноразово перебудовували. Настінні ж розписи нині цікавлять науковців. Бачимо круги, палаючу зірку, птахи. Це щось все символізує. Це якусь подію може символізувати, але на сьогоднішній час дуже важко розшифрувати ці значення. Наприклад, птахи – це війська зображують. Палаюча зірка – це притаманна для кальвінізму. Із 15 століття храм належить протестантській церкві. Однак цього літа під шаром вапна історик з Угорщини знайшов досі невідомі фрески. Він той знайшов на цьому стіні, іменно відкрив такий маленьке вікно, що показував іменно причастя перше тут, і відкрив ще одне вікно той, там, де цілує Христа. То, що чудо у нас, то, що це ніхто не знав. Таємна вечеря, розп'яття Ісуса, воскресіння. Ці зображення свідчать, у храмі, очевидно, молилися й католики. Адже протестанти традиційно не зображають на стінах біблійні історії. Фрески чудово збереглися, а їх появу відносять до 14 століття. Зображення на стінах – це якби Біблія для бідних була. Люди не могли читати, писати, а коли священик розказував проповідь, він тоді показав, от яка подія. Наприклад, як ми тут бачимо події. Про те, що храм був свого часу католицьким, свідчить і його форма – ротонда. Будівля має дві частини – святилище, де відбувалися меси, та корабель, де збиралися люди. Історики припускають, що стіни так званого корабля теж розписані у 14 столітті. Однак за протестантськими канонами стіни у церкві мають бути білими. Тому які секрети під шаром вапна? Наразі загадка. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Понад 1500 предметів з історії розважальних парків Діснейленд і Walt Disney World підуть з молотка на аукціоні в Каліфорнії. Триматиме він 2 дні – 7 та 8 грудня. Багато лотів зберіглися ще з часів появи майданчиків у 1950-х роках минулого століття. Тут, приміром, можна буде придбати оригінальні проспекти, які Walt Disney роздавав банкірам та іншим фінансистам, коли шукав спонсорів. Або ж одну з перших карт Діснейленду. Один з головних лотів – співучі птахи з одного з найвідоміших атракціонів. Його відкрили 1963 року, і він став першим, де використали аудіоаніматорні технології.
Цей аукціон відстежує історію парків Діснейленд і Walt Disney World від перших документів, що стосуються обох парків, і до нинішніх часів. Причому йдеться не лише про архівні матеріали, а про предмети з парків, про частини атракціонів, про сувеніри, від попільничок до капелюхів. Торги розповідають історію одного з найбільш культових парків в Америці і в усьому світі. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на інтерв'ю.